Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо вас, шановні друзі, вітаємо телеглядачів телеканалу «Суспільне Миколаїв», вітаємо радіослухачів Українського радіо «Миколаїв». Нагадаю, що цю програму ви можете послухати на частоті 92 FM, а також можна слухати і дивитися онлайн на сайті «Суспільне Миколаїв». Шановні друзі, сьогодні 8 липня 2020 року експертна група в приміщенні Миколаївської міської ради проаналізувала можливість реалізації 96 поданих містянами проєктів громадського бюджету на 2021 рік. Про це повідомили на сайті Миколаївської міської ради. Відповідно до програми «Громадський бюджет Миколаєва» на реалізацію цих проєктів у 2021 році запланували виділити 18 мільйонів гривень. Авторами проєктів стали 75 миколаївців. І сьогодні до участі в обговоренні запросили авторів проєктів та експертів. І одним із експертів, кого запросили для детального обговорення цих проєктів, був гість нашої студії. Сьогодні до нас завітав старший викладач Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського, науковий співробітник Інституту археології Національної академії наук України Кирило Горбенко. Вітаю вас, пане Кирило, в нашій студії. Добрий день. І також до нашої студії завітав старший викладач Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського, науковий співробітник Інституту археології Національної академії наук України Олександр Смирнов. Вітаю, пане Олександре. Говорити ми будемо у цій програмі більш докладно про городище Дикий Сад. Це археологічна пам'ятка, і дослідженнями на території стародавнього городища займаються гості нашої студії, археологи Кирило Горбенко і пан Олександр Смирнов. І хочу вас запитати, Кирило Володимировичу, розкажіть, будь ласка, що саме сьогодні обговорювали і як ці проєкти стосуються вашої діяльності? Розкопок, що ви проводите на території Дикого Саду? Ну да, сьогодні була перша половина розмотрена, вторая часть проєктів із 96 буде в п'ятницю розматривається. І в этом году було подано два, можна так назвати, проєкти, які косвенно, ну, касаються Дикого Сада. Тобто, тому що когда в 2018 году ми почали облагораживать територію самого городища, то, безусловно, уже вот третий год эти работы проводятся. И, насколько я ознакомился с документами, как раз вот два проекта затрагивают территорию, которая расположена между Ингульским мостом и, собственно, городищем Дикий Сад. Там один проект большой предусматривает создание возле надписи «Миколаев» аллеи национальности, там будут представлены флаги, будет облагорожена территория. А второй проект, который подали горожане, инициативная группа, это установить статую всадника кемерийца, то есть, я так понимаю, верхом на лошади, с элементами конской узды, которая была найдена на территории городища Дикий Сад. Как уже многократно информировалось, что Дикий Сад, кроме того, что там производилась бронза, керамическое производство, было и центр обработки рога и кости на этом месте. И как раз изготавливались элементы конской узды. То есть мы можем косвенно говорить о том, что, ну, одни из первых всадников, это как раз 13-12 века до новой эры, ну, вот было производство подобных элементов на Диком Саду. И как был такой антураж? Ну, здесь легкий перефраз с троянским конем. То есть перед Троей входом стоит троянский конь, как символ Трои. Ну, вот у нас, как бы, может быть, символ всадник кемерийц. Але результати ще невідомі, тобто чи затвердять ці проєкти чи ні, так? Ну да, безусловно, треба в п'ятницю пройти там розпорядники коштів, по-моєму, виступає ЖКХ городське, то есть, якщо вони візьмуться, це якби перший етап. А второй этап – это уже голосование горожан, как отреагируют горожане. То есть, если этот проект пройдет первый этап в пятницу, и затем уже голосование в социальных сетях горожан, то тогда, наверное, в следующем году будем реализовывать, как бы, проект, вот этот вот всадник.
То есть то, что я знаю, там то, что подали, ну, как эксперт, я могу там что-то подсказать, наверное. У минулому році проєкт, що спрямований на збереження городища «Дикий сад», став одним із переможців громадського бюджету. І я так розумію, в цьому році ви реалізовуєте цей проєкт і докладніше розкажете про це. Тобто, яка була сума і на що ви витрачаєте ці гроші? Да, це малий бюджет був, там, по-моєму, 299, що не я ж автор проєкту. 299 тисяч гривень, вартість проєкту. Наскільки я знаю, зараз вже проходять тендерні процедури, і коли вони будуть завершені, то, мабуть, вже в августі, в перших числах августа, цей проєкт буде реалізований. Там предусмотрено завершення, укладка плітки на кольце возле Дикого сада. Там предусмотрена розчистка території від трави і укладення агроволокна. И там будут выставлены древние скульптуры, ну, антропоморфные стелы, будем так называть, разных эпох. И возле 10 объектов на самом городище будут установлены информационные щиты по поводу этих помещений. А также предусмотрено 10 баннеров. Если раньше там висело 2 баннера, то теперь это будет 10 баннеров, где полностью будет представлено... представлен Дикий сад во всем своей полноте своих находок. И остатки строительных сооружений, и материальная культура, и связи, и религиозные представления. То есть можно будет уже проводить экскурсии, то есть будет уже видно, потому что сами артефакты находятся в музее краеведческом, а тут можно будет посмотреть их изображения, прочитать краткую информацию. Вот, и дальше уже проводить екскурсії, коли дозволить наша ситуація з ковідом. Так, і хотілося б запитати вас, пане Олександре, яким чином вплинула пандемія на роботу археологів? Ну, взагалі, вплинула, мабуть, не тільки на роботу археологів, а на все життя в нашій країні, і так само вдарила по археології. На сьогодні по всій Україні працює тільки 6 експедицій. А загалом в прошлому році ми казали, мабуть, про 150 експедицій у цей час. Дуже багато практик були перенесені в часі на інші місяці. Багато практик, от, наприклад, я знаю, що інші, ну, деякі університети, це Сумський університет, який повинен був приїжджати до нас на практику на острів Березань, а університет Одеський імені Ушинського, Національний педагогічний університет, взагалі перенесла археологічну практику на наступний навчальний рік. Тому ми ще не проводимо жодної експедиції на території нашої області. Одна зараз на етапі підготовки і початку роботи, і плануємо дві експедиції під кінець вже липня. І що вже відноситься до Дикого саду, то Кирило Володимирович дасть мені сказати, то ми поки що плануємо 16 серпня, якщо не буде якогось погіршення ситуації, вже вийти на практику студентів і вже проводити повномасштабні роботи археологічні. Що стосується інших об'єктів пам'яток, і ковід, і недостача фінансування, і недостача людей, які б волонтерів, практикантів, не дають нам змогу зробити те, що ми планували в цьому році, але ми сподіваємось на те, що ми встигнемо зробити якісну роботу, польову роботу в цьому році. Ну, крім того, ну, це нам дало можливості десь більше позайматися коміральною обробкою, більше займатися підготовкою, обробкою тих матеріалів, які ми досліджували у минулі археологічні сезони, так, і готувати, мабуть, я скажу, готувати Дикий сад до музею під відкритим небом. Дуже гарно є великі проєкти, які будуть підтримані громадським бюджетом. А зараз був підписаний договір стосовно поки що експерименту по консерваційних роботах на об'єктах археології. Взагалі, зокрема, це буде перший експеримент. Експеримент будемо робити саме на Дикому саді. Це консервація з допомогою полімерів.
Це разом з нашими фізиками нашого університету розроблюємо полімерні суміші для покриття кам'яних залишків, фундаментів і кам'яних поверхень. Ми зробимо цю роботу, потім ми рік почекаємо, як буде себе вести ці суміші, а надалі плануємо, якщо все в нас буде добре, ми, і я більш ніж впевнений, що все в нас вийде, да, і можна бути за допомогою наших пустих пляшок від пластику, які завалені всі наші річки, наше місто, консервувати пам'ятки археології і привести дикий сад до експозиційної краси, і коли вже стане музей під відкритим небом, щоб наші гості, місто і всі небайдужі могли дивитися на ці кладки, які будуть захищені від дій природи. Я читала 5 днів тому коментар начальниці відділу охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради пані Ірини Бондаренко у Фейсбуці на сторінці видавчині Ірини Гудим, де пані Ірина писала про дикий сад, інформацію ділилась. І ось пані Ірина написала, що черговий раз подали на розгляд депутатських комісій проєкт рішення міської ради про створення історико-художнього музею, структурним підрозділом якого передбачається музей просто неба в дикому саду. Я хотіла, щоб пані Ірина сказала коментар телефоном, але немає такої можливості зараз. І тому ось пише пані Ірина, що в черговий раз. Тобто, чому в черговий раз? Ну, перший раз цей вопрос був піднят в 2004 году. Так. Когда мы на территории Дикого сада открыли систему оборонительных сооружений, фундамент для моста, и это с точки зрения науки, но это единственная покамест на сегодняшний день этого времени на юге Украины, система оборонительных сооружений, то есть в этом уникальность Дикого сада. Вот, поэтому с 2004 года начинается этот процесс. Потом периоды были поддержки Института археологии, проведных археологов Украины. И в 2016 петиция в поддержку музея была поддержана горожанами. Мы прошли комиссию культуры по культурной спадщине, ну и застопорились на стадии бюджетной комиссии. И все время, как бы вот это уже последние вот 3-4 года, как мы вот это подаем, то есть в очередной раз. Но я точно не знаю, как бы я дослидный, а этим занимается больше пани Ирина и господин Любаров Юрий Иосифович, как директор, глава департамента управления культуры городской. Вот, то есть они все время как бы подают, но я так понимаю, что не у всех депутатов находит отклик на эту пропозицию. Хотя это удивительно, потому что, ну, мало городов в Украине, которые в центре города историческом могут вот презентовать древнее городище. Вот. И понятно, что многое сделано благодаря, конечно, и управлению культуры, и депутатскому корпусу, который поддерживал последние 3 года финансирования. Мы это все расчистили, мы провели раскопки, открыли новые объекты. Но все упирается в то, что нужно делать следующий шаг. То есть нужен музей, городской музей, где структурным подразделением будет вот музей под открытым небом Дикий сад. Тогда это кардинально изменит наши возможности. Мы тогда можем подавать и на гранты от структурного подразделения, можем пользоваться спонсорской помощью. Ко мне часто обращаются люди небайдужие, что давайте мы вам поможем. Я говорю, я не возражаю, но как? То есть кому? Вы же не можете там просто так. Надо какая-то структура, под которую, под конкретные виды деятельности будет сделано. А идей много, можно же сделать копии жилищ, не просто там вот фундаменты, потому что по закону Украины фундаменты должны оставаться в том виде, в котором они были открыты. Мы их можем только законсервировать специальными сумешами, а на свободном пространстве можно сделать копии этих жилищ, и можно увидеть, то есть заглянуть из 21 века, заглянуть в бронзовый век. Но
Этот процесс идет. Насколько я знаю, что многие депутаты, и мэр, и службы, и департамент экономики все это поддерживают. Но, видимо, там какие-то все-таки какие-то препоны еще сохраняются. А, тобто це від бюрократичної процедури залежить, чи від людського фактору? Ну, я думаю, завжди є. Я думаю, завжди комплексно. Тобто, і потрібно пройти процедури всі необхідні, і самое главное – создать структуру. Но еще раз подчеркну, все музеи, которые находятся в городе Николаеве, они державные предприятия. То есть место своего музея не имеет. А у нас богатая история, которая уходит корнями в тысячелетнюю историю. Ну и плюс сама история современного города, она тоже заслуживает внимания, чтобы быть отраженной в музее городском. Я хочу запитати, чи можемо ми телефонний коментар послухати? До нашої розмови зараз може приєднатися провідний науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук України, доктор історичних наук Борис Черкас. Ми можемо навушники одягнути, щоб почути пана Бориса. Пане Борисе, вітаємо вас. Вітаю. Доброго дня, колеги. Дякую. Доброго дня, Борис. Дякую, що ви приєдналися до нашої розмови, пане Борисе. Нагадаю, розповім нашим радіослухачам і телеглядачам, що ви приїздили до Миколаєва в рамках історичних проєктів. І тому хочу запитати вашу думку про те, чому важливо створити у Миколаєві музей під відкритим небом на території городища Дикий Сад? На вашу думку. Парадокс складається в тому, що для мешканця Європи відповідь очевидна. Чому? Бо, по-перше, історія загальноєвропейська тенденція, Україна зараз, в принципі, її повністю сповідує, що історія України – це історія не лише українців як етноса, а взагалі історія всього людства, що Homo sapiens на території нашої держави. Це по-перше. А по-друге, якщо ми звернемо увагу на Європу, то в більшості крупних столиць урбанізованих міст намагається всередині тримати старовинні прояви, чи це фортеця, чи палати, тощо. Для чого? Це, по-перше, уособлення минувщини свого міста і своєї історії. І, по-друге, це візуалістика історії для молодого, нового покоління. Для того, щоб для них історія не була чужою. Ріж, Лондон, тощо. Ну, і з нещодавніх прикладів класичний варіант – Вільнюс, де ви зробили потужні розкопки на місці колись Князівського палацу, відбудували цей палац, там у центрі міста. Відповідно, те, що в такому урбанізованому промисловому місті, як Миколаїв, в самому центрі, і ще й в місті з яскравими краєвидами, воно само по собі вже має туристичний, скажімо так, особливий туристичний, так? Збереглась така унікальна пам'ятка, Дикий Сад, таке старовинне городище, які взагалі на території України ми можемо, я не знаю, колеги-археологи підскажуть, скільки у нас взагалі за цей період по всій території можемо знайти щось подібне. Я вважаю, що це, в принципі, чудо, це фактично повес. І зараз лише в руках сучасного покоління зберегти цю пам'ятку і мати в центрі такого величезного міста, як Миколаїв, ну, прямо в центрі старовинне городище, аля, я не знаю, там, лондонського, ну, як за прикладом інших, отаких історичних центрів, інших європейських міст. Варшава взагалі з нуля відбудувала фактично своє старе місто, а тут от вже є готове, причому повністю підтримане науковцями, що дуже важливо. Я вважаю, що цей проєкт треба підтримувати і розвивати, і він має бути стержнем для, я скажімо так, для всього історії міста Миколаїв. Наведу приклад, місто Дніпро зараз намагається, нещодавно знайшли за 16 століття. Це от 16-те, і то вже намагаються його відбудувати. А Миколаїв, тут мова йде взагалі, ми уходимо за Різдво Христове, за зовсім інший етап історії людства. Так що, що можна сказати як історик? Можна таки вітати, підтримувати і розвивати. Дякуємо вам. Пане Борисе, нагадаю, шановні друзі, що ви слухали коментар провідного наукового співробітника Інституту історії України Національної академії наук України, доктора історичних наук Бориса Черкаса. І пан Борис сказав нам свою думку з приводу того, чому важливо створити на території стародавнього городища Дикий Сад у центрі Миколаєва музей під відкритим небом.
Гості нашої студії – археологи Кирило Горбенко і Олександр Смірнов. Це ті люди, які присвятили своє життя дослідженням на території цього унікального городища. І люди, які повертають нам нашу історію, які знайомлять нас із нашим минулим. І я знаю, що кожного сезону ви знаходите сенсаційні знахідки на території городища «Дикий сад». У минулому році, в 2019-му, ви нам не розповідали, тому, будь ласка, от розкажіть, які найголовніші знахідки за минулий сезон? За прошлый сезон, ну, традиционно бронзовые предметы быта, это бронзовые шилья. Очень интересная была находка керамический веретенный блок, который напоминает модель колеса, такие вот известные находки. Но здесь в чем уникальность? В том, что это веретенный блок, ну, для пряслица, для придения, было зафиксировано в яме на одном из объектов на глубине 1,20 м. И оно лежало на самом дне. То есть это не просто была яма, куда сбрасывали ненужные вещи. Мы можем здесь реконструировать, ну, примерно, что это может быть даже какой-то был проведен ритуал, и оно было захоронено. То есть по этнографическим данным, напомню, что Дикий сад тогда не было письменности на нашей территории, то есть письменных данных нет. Поэтому все, что мы можем говорить, мы можем только моделировать. И за этнографическими данными, что люди зачастую относились к таким вещам, вроде бы бытовым, но они их сакрализировали. Мы до сегодняшнего дня кладем личные вещи, да, в могилу к умершему человеку. То есть у нас это живет традиция. Но также и в то время, то есть мы в одной яме была зафиксирована вот эта модель или веретенный блок, или модель от колеса телеги, потому что такая нетрадиционная форма для пряслиц на городище. Также в других ямах нами было зафиксированы антропоморфные стелы, которые напоминают контур человека, тоже они были якобы, ну, были захоронены в ямах, не просто сброшены, а захоронены. Мы нашли в прошлом году новый объект, новое помещение с очень интересной системой кладки. Ну, здесь чисто научные, то есть нюансы, я не буду загружать наших слушателей этими нюансами, но все эти моменты, как кирпичик к кирпичику, складывают ту картину, которая позволяет нам говорить об уникальности этого объекта. На сегодняшний день, вот Борис спрашивал, ну, этой эпохи известно в Южном регионе около 150-200 объектов. Раскопанных из них меньше половины, причем они раскопаны одно жилище, два жилища, там, три жилища. Дикий сад – самый исследованный объект. На сегодняшний день это более 50 археологических объектов исследовано. Но для статистики, более 80 бронзовых предметов представлено в краеведческом музее, сотни предметов из рога и кости, несколько сотен каменных предметов, уникальность клада, который сейчас, клада топоров, он был обнаружен в 2008 году, а в прошлом году мы со моим коллегой Панковским Валентином опубликовали большую статью в европейском журнале археологическом, и которая получила очень позитивные отзывы, и на сегодняшний день мы можем говорить, что кладов много было обнаружено бронзовых, но единственный клад, который был обнаружен на территории поселения, это клад с Дикого сада, 13 топоров. Вот. И так далее. То есть это огромная масса материальных предметов, которая накоплена и выставляется в нашем областном музее. Но и теперь самое главное, вот как и вот Борис сказал, что это визуализация. То есть это ландшафт, исторический ландшафт. Это наша память. И, конечно, это надо просто видеть. То есть в комплексе артефакты, архитектурные сооружения, реконструкции. Все это поможет представить наше прошлое, визуализировать для современников, ну а самое главное, это для сохранения для будущих поколений. И это европейская практика, то есть это Европа на практике. А так, і ще одна з тез, одна з думок, яку озвучив ваш колега, пан Борис Черкас,
про те, що є досвід створення подібних музеїв у інших містах України, тобто не лише в Європі, так, а й в Україні. І, наприклад, в центрі Одеси так зробили оцю скляну піраміду, де можна просто подивитися, і до якої міри популярний цей об'єкт. Я була там декілька разів, бачила, люди постійно залишають гроші, тобто навіть іноземці, хоча ніби до цього не можна робити, так, щоб не порушувати там певні правила, але це ж, мабуть, також є свідченням того, що людей ніби магніт притягують подібні місця, так? Безусловно, тому що це можливість увидеть прошле. Мы не можем его в силу физических причин, да, а вот через такую визуализацию мы видим прошлое. А представьте еще чисто человеческий момент, да, ведь там же это построено руками людей, они так же, как и мы, влюблялись, они переживали, у них были дети, они их воспитывали. То есть это попытка увидеть свое прошлое через вот эти вот предметы, через вот эти вот остатки этих зданий. То есть что когда-то и нас не будет, и нас также будут изучать вот, нашу спадщину. И это всегда трепетно. Я копаю дикий сад с 1994 года. И до сегодняшнего дня уже 26 лет, и я испытываю трепет. И я смотрю, как дети, которые приходят на наши мероприятия, как от неоархеолога, как им интересно, мы им делаем инсталляции, и их это притягивает. Это тоже момент и выховной, воспитания, и уважения к нашей истории. І можемо згадати, що відкрив дикий сад Феодосій Камінський 93 роки тому, правильно? Ну, в 1927 році, по тим дівникам, які я бачив, да, перші записи, находки, от 1927 рік. І завершувати маємо нашу програму. Пане Олександре, заключне слово, будь ласка, попрошу вас сказати. Ну, дуже дякую. Повернемося знову до Бориса Черкаси. Дуже гарно він сказав стосовно не тільки прикладів, європейських прикладів. Ми їх теж з Кирилом Володимировичем бачили десятки. Це і Німеччина, і Польща, і з країни Прибалтики. Дніпро прозвучав сьогодні. І я хочу тільки побажати нашому місту йти цим шляхом, шляхом відбудови своєї історичної аутентичності, можна так казати, бо ми маємо ті речі, які повинні, ну, іншого слова немає, повинні їх захищати, експонувати і за допомогою їх навчати наступне покоління. То у Миколаєва є великий потенціал, але ми якось його не використовуємо. Тому що інші міста пішли набагато вперед. Це є Дніпро, це є Тернопіль, який зараз вивчає тільки залишки фортеці, які не залишились, але вони їх вскривають і відкривають таких дуже велику кількість. Богдан Степанович Строцень зараз у Тернополі відкриває дуже багато локацій археологічних, там фундаменти чи рови старого замку. Луцьк взагалі зараз відкрив підземелля, да, храмові. І це все наші колеги, з якими ми спілкуємось, і вони дуже здивовані тим, що ми не використовуємо свій шанс. Тому побажання таке використати, дійсно використати шанс і, ну, дикий сад. По-перше, в нас є і багато інших пам'яток у місті, які можуть, ну, збудувати локації історично-археологічні. Більше 40 там. На сьогодні ми можемо казати про 60 об'єктів малих локацій різних історичних епох. І, Кирило Володимировичу, нагадайте, скільки років городищу Дикий сад? Можливо, є люди, які не з початку нашої програми слухають? Ну, ми датуємо по С14 і по матеріальній культурі. Це виникає Дикий сад приблизно в середині 13 віка до нашої ери. І просуществувало воно мінімум 200 років. Тобто, по суті діла, 3200 років. І коли ви плануєте відновити роботу в цьому році з розкопки? Ми плануємо, якщо з ковідом ситуація не погіршиться, то десь з 16 серпня практика студентів Миколаївського національного університету, і ми, скоріше всього, ну, какие-то, не успеємо багато зробити, але кое-що, по крайній мірі, планую, що ми зробимо.
Планов много, но, видите, ситуация с пандемией вносит коррективы. Бажати вам хочу успіхів у вашій роботі, подякувати за вашу діяльність. І нагадаю вам, шановні друзі, що сьогодні гостями студії були старший викладач Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського, науковий співробітник Інституту археології Національної академії наук України і керівник досліджень на території стародавнього кімерійського городища «Дикий сад» Кирило Горбенко, а також старший викладач Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського, науковий співробітник Інституту археології Національної академії наук України Олександр Смирнов. У цій програмі гості нашої студії розповідали про те, яким чином можна зберегти цю унікальну археологічну пам'ятку і що потрібно зробити для того, аби створити музей під відкритим небом на території стародавнього городища «Дикий сад». Шановні гості, ще раз дякую вам за цю цікаву розмову. Вам, шановні друзі, дякуємо за увагу. На все добре, до наступних зустрічей в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».